Я дуже радий, що більше 100 дітей приймають участь. Я дуже радий, що керівники гуртків, викладачі долучаються до цього, тому що дійсно у нас найкраща молодь, у нас найкращі діти. І ці проєкти, ці конкурси якраз засвідчують той факт, що у нас дуже обдарована молодь. І дуже приємно, що це і сімейника, це і Катерина, і Побеляки, і дуже незвичайно наші діти. Тому це дуже приємно, і ми подальшому будемо більше організовувати такі конкурси, такі проєкти, для того, щоб підтримувати саме творчих дітей шкільного віку. Наші діти найкращі. А що до роботи ви думаєте? Ось. Показати.